ДТП за участю вантажівки сталося на автодорозі неподалік від Вінниці. Фура рухалась до асфальтного заводу, але не доїхала. У вантажівки відірвалося 200-кілограмове колесо і на повороті влетіло у цистерну. В результаті аварії більше 10 тонн мазуту вилилося на дорогу. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Рух в районі аварії було частково перекрито. Перекриваємо дорожній рух, тому що одна сторона проїжджої частини забудена, інша ні. То ми регулюємо звідти, щоб не сталося ніяких ДТП. На місце пригоди одразу ж прибула Державна служба з надзвичайних ситуацій Немирівського району. Оскільки змити водою мазут з дорожнього покриття неможливо, то було прийнято рішення засипати його піщаною сумішю. Проводилися ремонтні роботи щодо посипки і надання допомоги, і, як говориться, і забереття цього розлитого матеріалу із траси, ну, а також надання допомоги іншим службам, оперативно всіма службами. Ми проводили з дорожньою службою, завжди проводилися ці роботи по ліквідації даної ситуації, щоб дане розлите мастило не пішло на трасу. Водій вантажівки за кермом більше 40 років. Розповідає, за весь час такого з ним ще не траплялось. І передбачити поломку було неможливо. Та ніяк не передбачиш. В маю місяці робили ходову повністю, все, колодки, все міняє, резина нова, все. Ніяк, оце не передбачено, це не одна така машина буває, отак злітають прямо зі ступи. Хорошо хоч без ДТП, таке колесо могло б убити би когось. На водія склали 3 адміністративних протоколи за порушення правил дорожнього руху. Він мав переконатися у технічній справності авто, контролювати технічну справність авто впродовж руху, для того, щоб в подальшому це не призвело до таких наслідків. На місці аварії продовжують ліквідовувати наслідки, планують за добу забрати з дороги мазут та вивезти землю, що просякла паливом. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.